У Сватовому усувають наслідки вибуху складу з боєприпасами. Нагадаємо, 29 жовтня о 20:00 почалася пожежа на майданчику військового арсеналу розміром 300 на 300 метрів. Всього на складі знаходилось, за словами Генштаба ЗСУ, близько 3,5 тисяч тонн боєприпасів різної модифікації. За нашою спиною це горять військові склади з боєприпасами. Пожежа вже триває вже майже 6 годин. Бачите, йдуть розриви, боєприпаси розлітаються. Це якийсь осколок військового боєприпасу. І таких осколків зараз безліч у нас по місту. Дані осколки попадають в дома. Також у нас було вже кілька загорань будинків громадян. Ну і є інші руйнування в місті. В місті создано оперативний штаб, ми співпрацюємо як з надзвичайниками, з прокуратурою, з військовими, ну, також з органами місцевої влади. Ми зараз займаємося евакуацією людей з цього даного кварталу і по місту, бомбоубежище, яку необхідну допомогу. Робимо охорону общественного порядку, щоб не було мародерства. На місці події працювали представники правоохоронних органів, медики, рятувальники, більше 100 бійців доданих сил. Спільними діями з місця НС були вивезені постраждалі та місцеве населення, а так само пацієнти прилеглої психіатричної лікарні та військового шпиталю. Ну, хто було на чому виїжджати, на машинах виїжджали, а хто в підвали, хто в хаті, хто як. 2 листопада Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила про 100% відновлення воду, електро- та газопостачання в житловому секторі Сватове. Загони швидкого реагування Міжнародного комітету Червоного Хреста надали 2000 продовольчих пайків, а також 300 теплих ковдр та пластикове покриття для розподілу серед найбільш уразливих груп населення, які залишились без теплого житла. Крім того, постраждалим надали продукти харчування, гігієнічні набори та медичні матеріали лікарні міста Рубіжне, куди були евакуйовані 40 пацієнтів зі Сватове. Також прес-центр АТО повідомив про знешкодження більше 700 боєприпасів. За інформацією Комісії Міноборони, загоряння на території військової частини відбулося в результаті пуску сигнальної ракети, що потрапила на територію з-за меж складу. Служба безпеки України в Луганській області порушила кримінальну справу за статтею «Терористичний акт». Влада області виділила на допомогу місту Сватове 10 мільйонів гривень. Частина коштів піде на допомогу постраждалим. За останніми даними, в результаті вибухів постраждало 54 людини, є 2 загиблих – 1 військовий, 1 цивільний. Зараз вивчаються 2 версії – це теракт і неаккуратне обращення з вогнем. Є рапорт військовослужащого, який знаходився в момент несення караульної служби там, і він бачив пуск 2 ракет освітительних. Спочатку одна, почали її тушити, в цей момент залетіла вторая. Пока они тушили первую, вторая, и явилась причина этого всего.